Нова прем'єра від дитячо-юнацького театру танцю «Ритми планети» імені Василя Пака. Миколаївці побачили виставу «Пори року». На презентацію роботи молодих акторів до концерт-холу «Юність» завітали сотні городян. У виставі «Пори року» задіяні абсолютно всі актори театру танцю «Ритми планети». Постановка побудована таким чином, щоб показати глядачеві хореографічні вміння дітей різного віку. Власне, наймолодші відкривали виставу номером, який символізував березень. І кожен поціновувач прекрасного знайшов у ньому свою родзинку. Посмотрите, як мальчики танцюють. У них дуже красиві костюми. Дуже ніжно, естетично танцюють. Очень красиво, постановки нравятся, нравится, как двигаются дети. Абсолютно всі номери постановки створені викладачами театру. Вони намагалися розкрити вміння абсолютно кожного актора. Ідея вистави – показати глядачеві, як розвиваються почуття у різні пори року. Любов, природа – теми, до яких неодноразово звертались поети, музиканти, митці. Ця постановка – власне бачення швидкоплинності життя. Чтобы остановились у цветущего дерева, полюбовались его прекрасными цветами, вдохнули аромат, увидели голубое чистое небо. И, наверное, это должно пробудить что-то внутри каждого человека, вот какие-то эмоции, какие-то чувства. Я думаю, что от этого мы станем все намного богаче, намного ярче, и наша жизнь будет интересней. В найближчому майбутньому театр танцю «Ритми планети» імені Василя Пака презентує своєму глядачу нову виставу «Алея паруса». Прем'єра відбудеться 27 квітня у приміщенні Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Денис Іванов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.